Как грибы после дождя, в Одессе растут и горные заведения. С закрытием одного появляется множество других. Почему так? И вообще ведется борьба с такими заведениями у нас в городе. Вы смотрите 7-й телеканал, в студии Евгений Салтан. Здравствуйте. Тема сегодняшнего эфира – борьба с игорными заведениями в Одессе, утопия или реальность. Эту тему мы будем обсуждать вместе с Демьяном Ганулом, главой общественной организации «Уличный фронт». Демьян, здравствуйте, спасибо, что пришли к нам в студию. На самом начале информация для наших зрителей. Мы открываем линии для голосования. Вопрос этого часа. Что делать с игорным бизнесом в Украине? Ужесточить наказание для владельцев игорных заведений? Легализовать? Меня это не волнует. Пожалуйста, принимайте участие в нашем интерактиве. И в конце эфира мы подведем итоги. Кроме этого, вы можете звонить к нам в студию по номеру 726-33-26. Ждем ваших звонков. Итак, снова здравствуйте, Демьян. Спасибо, что вы в этой студии. Давайте вот можете ответить на вопросы, которые мы сегодня задаем нашим зрителям. Я думаю, что стоит исключить последний вариант, потому что я не думаю, что вас это не волнует. Тем не менее. Ну, я вважаю, що тут є кілька варіантів. Перший та другий. Тут або потрібно легалізувати саме цей гральний бізнес, так само, як проституція, тому що це боротьба, не боротьба. І, або перший варіант, звичайно. Ну, перший, якби, начебто він є, але його немає. Тому що в нас, нагадаю, дуже корумповані всі органи, прокуратура, поліція і так далі. І тому є певні кришування цього бізнесу, як і проституції. Це дуже-дуже порівняння вдале. І ось тому потрібно, напевно, легалізувати. Хоча там потрібно дуже вірно реалізувати, там потрібно певні рамки, щоб грали теж не всі люди, так само, як, ну, як в будь-якому подібному такому бізнесу, який якби є дуже хиткий саме для нашого регіону, для нашої країни. Ну, у нашому опитуванні не може бути або чи або. Я ось хочу дійсно і від вас, від наших глядачів, ось почути чітку відповідь. Або ми легалізуємо гральний бізнес, або ж ні. Ось ви більше дивіться, до якого варіанту схиляєтесь? Дивіться, я знаю, до якого схиляються. Щоб була десь певна зона така, де буде ось саме ці гральні автомати, і ось там, щоб грали. Ну, в межах міста, я вважаю, не потрібно бути такі заклади, тому що багато ось саме приміщень, де були там, не знаю, різні магазини непогані, різні там випічки і так далі. Зараз взяли в оренду ось саме власники цих автоматів гральних, і там собі ось зробили якби такі притони, де там різний контингент людей. І як вважаю, це ненормально. Часто палають вони теж, і це якісь саме житлові будинки. І це може саме ось загрожувати якось. Ну, знаєте, від того, що часто палають гральні заклади, страждають не лише власники, але згоден, і, звісно, мешканці тих будинків, де знаходяться такі заклади. Так, повністю згоден. Тому... І дивіться, на початку ефіру я зазначив, що закриттям одного, так ми бачимо ці рейди представників правоохоронних органів, закрили один, минає кілька днів, відкривається 5. Це показові рейди. Вважаєте, це показові? Звичайно, я впевнений на 100%. Домовленість є саме власників і ось правоохоронних органів, коли і де буде. І вони навіть зачиняються деякі на цей момент, коли там одне закриють показово, показують там людям, що ми працюємо, щось ми закриваємо, ми боремося, як можемо там всі сили. Але ж вони з цього мають певні дивіденди. Тому це все показово. Зараз ось наразі в місті я бачив, що вже немає цих таких яскравих наклейок, там, що там лото і так далі. А ось просто заклеєні вікна одним тоном якимось, і вхід, і все, і там грають далі. Я пропоную і вам, нашим глядачам, подивитися на невеличкий сюжет. С 2009 года в Украине действует закон о запрете игорного бизнеса. Но клубы, где можно попытать удачу, не исчезли. Они попросту ушли в подполье. Теперь казино именуют себя лотереей. Заведения с яркими большими вывесками есть в каждом районе города. С учетом того, что этих заведений по городу, наверное, уже не десятки, а сотни, то речь, я предполагаю, что идет о оборотах сотни миллионов гривен в год. Опять же, не делая никаких отчислений в городской бюджет и в бюджет страны, потому что игровой бизнес
в Украине официально запрещен. Темный просторный зал, без окон и расслабляющая музыка. В такой атмосфере можно и не заметить, как убегает время. Эти заведения называются лотомаркетами. Но лотерейный билет здесь купить не получится. По сути, это казино. А реально вообще выиграть? Часто вас выигрывают? Мне просто деньги нужны. В большинстве случаев рядом с лотомаркетами расположены ломбарды. Это своего рода схема. Проиграл, сдал украшения, получил деньги и снова за компьютер. Вот так вот в спальном районе человек может пойти украсть, я не знаю, телефон, цепочку и так далее, продать тут же в ломбарде. Большинство компаний лотерейного бизнеса не имеют лицензии на деятельность. Последние выдавались еще во времена Януковича. Срок действия этих документов исчерпался в 2014 году. С точки зрения документов прикрываются законом Украины о национальной лотерее, а на самом деле это абсолютно нелегальное казино, которое, безусловно, надо закрыть. По подсчетам министра МВД Арсена Авакова, Украина ежегодно теряет не меньше 300 миллионов долларов в виде неуплаченных налогов. За последние 8 лет легализировать игорный бизнес в нашей стране пытались около 30 раз. Спасибо моим коллегам за материалы. Я предлагаю вам, нашим зрителям, обратить внимание на промежуточные итоги нашего голосования. Напомню, что делать с игорным бизнесом в Украине? Ужесточить наказание для владельцев игорных заведений 80%, легализовать 20%, меня это не волнует, 0%. Как видите, Демьян, наших зрителей волнует эта тема, и они вот выступают за первый вариант. Вас удивляет такая вот реакция? Ні, нормальна реакція нормальних людей. Так і має бути, тому що їх занадто багато в нашому місті стає з кожним днем все більше і більше. І ми чудово знаємо, хто якби так кришує ці заклади. Це саме ось прокуратура. Деякі заклади належать саме прокуратурі, якби вони звідти кормляться. Деякі належать, знаєте, такими в кавичках патріотам. Зараз це стало якби модно після Революції Гідності. Дехто там перефарбувався, дехто піднявся на цій хвилі. І починають якби теж там певні дивіденди заробляти. Ось саме з того, що якщо там щось відбувається, вони приїжджають там. Зараз у нас поліція імпотентна повністю. Ми це знаємо, реформа, не реформа, не зайшла вона, на жаль. І ось всі чудово все знають, але чомусь мовчать, тому що, я знову повторюся, корумповані всі органи і зв'язані. Прокуратура зв'язана з правоохоронними органами, з поліцією, там, з судами і з міським, з міською радою. І ось ми бачимо такі наслідки, що деякі горять, страждають деякі там жителі будинків. Люди починають грабувати, тому що це вже як наркотик. Хочеться пограти, хочеться виграти. Ну, нарешті, ось я виграю, думають, напевно. І бачимо, що відбувається. Я вам скажу, це дуже страшна хвороба. Давайте підключимо к нашому розговору народного депутата України Борислава Розенблата. Борислав, здравствуйте. Добрий день. Рады слушать вас в эфире 7-го телеканала. Итак, мы обсуждаем такую тему — борьба с игорными заведениями. Что делать? У нас есть сегодня опрос: ужесточить наказание для владельцев игорных заведений, либо же легализовать. Насколько я знаю, вы выступаете именно вот за второй вариант. Да, вы абсолютно правильно говорите. Я выступаю вообще за легализацию всех незаконных бизнесов и нелегальных бизнесов, которые сегодня фактически крышуются нашими правоохранителями, которые являются их, ну, основным источником для дохода. И поэтому для того, чтобы убрать их как бы коррумпированные схемы, мы хотим это легализовать, чтобы деньги шли в казну, но при определенных условиях. Если стоит вопрос по легализации игральных залов и вообще казино, это должна быть построена специальная система, это должны быть аэропорты, это должны быть какие-то пятизвездочные отели. Это должны быть выделены отдельные зоны, которые не находятся на каждой улице, и как бы отдельные места, куда действительно будет тяжело попасть человек, который действительно, ну, живет от дня до дня. То есть это игрище для богатых людей, которые действительно могут потратить деньги, которые эти деньги потом направятся в бюджет, потому что мы в любом случае знаем, что игорный бизнес — это очень доходный бизнес, и налоги с него платятся сумасшедшие. Поэтому для нас первостепенная была задача это сделать, чтобы это было все открыто, чтобы это действительно было прозрачно, и мы максимально могли эти деньги направить на развитие нашей страны.
То же сегодня происходит, что на каждом углу под видом каких-то лотерей, каких-то там еще непонятных заведений это происходит. И то, что действительно глаза закрывает, не просто закрывается, а то, что действительно на сегодняшний день правоохранители, как говорится, и в доле, и в теме, ну, это уже очевидный факт. И на сегодняшний день это действительно преступление. Я могу сказать по своему городу Житомиру, что дошло до того, что уже требовали как бы дать возможность работы этих лотереи практически круглосуточно. На что, конечно, ну, как бы городская власть не пошла в городе Житомире, потому что понимая, что это вообще будет уже беспредел. Но таким образом, я думаю, по всей стране необходимо объявить такую как бы общую практику для того, чтобы действительно прекратить все вот эти игорные заведения и направить, как бы принять законопроект, который позволит все-таки легализовать это, выделить отдельные зоны, чтобы люди понимали, что это действительно пристанище для богатых людей, которые действительно некуда деньги девать, и пусть и не тратят. А то, как происходит у нас сегодня, что, ну, я еще раз повторяю, что очень много получилось залов. Я делал статистику так вот просто по городу Киеву. Я знаю, что до момента там, 2007 года, когда был разрешен игральный бизнес, и потом правительство Тимошенко закрыло его, если помните, то в Киеве было практически около 1000 игральных залов. Сегодня их подпольных насчитывается около 3000. То есть тенденция не только к уменьшению, а наоборот к увеличению. Поэтому для меня принципиально важным было это легализация этого незаконного вида деятельности в нашей стране. Хорошо. Можно ли ожидать от Верховной Рады в ближайшее время, что проголосуют за легализацию? Знаете, хочу подсказать, вы знаете сегодня, какая ситуация, допустим, даже со мной, что я боролся за легализацию незаконной добычи бурштина янтаря. И вместо того, что действительно как бы принять закон, на который не хватило 4 голоса, легче всего завести уголовное дело на такого депутата. И потом его изнижение там, на всю страну его опозорить. То же самое будет и с легальным бизнесом. Я имею в виду по игральному бизнесу. Потому что, опять же, это не вопрос там сегодня нету политической воли или там еще какие-то нюансы. Это, прежде всего, то, что многие в Верховной Раде реально понимают, что этот бизнес или приносит отдельным структурам или отдельным каким-то группам миллиардные доходы. И, естественно, они будут все делать для того, чтобы этот закон не прошел. Поэтому на данном этапе я не верю в то, что есть возможность легализовать его на законодательном уровне. То есть, опять же, этот вопрос качества и количества депутатского корпуса Верховной Рады Украины. А у нас в студии глава движения, глава организации «Общественный уличный фронт» Демьян Ганул. Вот он выступает, в принципе, за первый вариант нашего вопроса – ужесточить наказание для владельцев игорного заведения. Ну, я сказал тут або перший, або другой. Но я сказал, что потребуется. Хорошо, вы услышали мнение народного депутата. Борислав, оставайтесь еще с нами. Что вы скажете? Согласны ли вы с тем, что было озвучено? Так, повністю згоден. Потрібно зробити саме, як я казав, зону, типу як Лас-Вегаса, щоб там грали і допускали певних людей, певний прошарок людей, щоб там програвали гроші, так, які були, йшли в бюджет. Але це теж нереально, анреал, тому що в нас проблем дуже багато, і ніхто не буде зараз займатися саме легалізацією саме грального бізнесу, у нас в країні війна. А перший варіант теж не варіант, тому що, як ми знаємо, я ж казав, органи корумповані, нічого не змінилося, в принципі. І тут потрібно, як я зараз бачу, потрібно, щоб саме люди, яким це не байдуже, як ми бачимо, ось 0%, кого це не тривожить, всіх тривожить, тобі ж, щоб вони саме ось приходили, якщо не подобається, визивали патруль до місця цього грального закладу і заставляли поліцію працювати, там, заставляли протокол, та, ну, наполягали на тому, щоб закривали саме цей заклад. Ну, більше я не бачу якихось способів, як можна боротися зараз саме. Борислав, еще к вам такой вопрос. Если действительно в Украине делать такой свой небольшой Лас-Вегас, это делать в одном городе, в каждом городе, либо выбрать одно вот место, и только там можно играть? Вы знаете, я не хочу там ображати південь нашої України на сьогоднішній день, але в плані в тому, що у нас на сьогоднішній день дуже багато, як кажуть, депресивних районів в нашій країні, які на сьогодні потребують інвестицій. Я долучився би максимум до 3 таких регіонів, де можна було обладнати би такі гральні місця, такі невеличкі, там, ну, я би комплекси зробив, там, десь поле відкритому, взяти на це землі, підвод там зробити, щоб недалеко був там аеропорт, хоч долетіти, щоб була інфраструктура побудована. І таким чином тоді можна зробити. Але, ще раз повторюю, ви знаєте, в Америці це не тільки ж одна там Лас-Вегас, там є Атланта, там є інші міста. В Європі практично там теж є багато місць, але
в кожному великому місті є якісь там, допустим, супутникові там містечко, де дійсно там ну дозволено займатися гральним бізнесом. В Україні, повторюю, є максимум 3 місця, які бажано було би зробити такими пілотними проектами, виділити, щоб там були можливості для того, щоб люди приїжджали, щоб вони були дійсно на відстані, щоб туди не могли добратися люди, які ну не мають коштів, а йдуть там прорвати на удачу все, що там завгодно, те, що там вкрали, те, що там з дому винесли. І ця хвороба дійсно ну от людей, ну вона на сьогоднішній день дійсно хвилює. Хочу просто зазначити, що ті такі засоби боротьби, що там прийти до якогось закладу, викликати поліцію. Я вам скажу, як народний депутат Житомирі теж саме зробив. Прийшов в заклад, поміняв гроші, граю на автоматі, викликаю одночасно керівника УМВС Житомирської області. Що ви думаєте? Ровно через 12 хвилин піднявся, чи там через 2 хвилини піднявся кіпіш. Вибачте, мені повиключали гральні автомати, повиключали все. І я тобі сказав, слухайте, так ви ж одна і та ж сама, ну, вибачте, банда. Якщо я зателефонував керівнику МВС, і через 2 хвилини виключили всі автомати, тобто вони були попереджені, значить хтось там сидить в МВС і знає все, що відбувається. І таким чином сьогоднішній день в тому ж місті, в той же час, і сьогодні, по сьогоднішній день, працює такий самий гральний бізнес. І нічого з цим ми зробити не можемо. Тому збільшимо ми там відповідальність, зменшимо відповідальність, не впливає. Тільки легалізація, тільки законним шляхом можна знайти компроміс в цій боротьбі. Я вважаю, якщо дійсно, знаєте, неможливо з цим скористатися, єдиний шлях – це легалізація. Виділяйте в окремі місця, хай платять ліцензії, купляють, пусть вона коштує мільйони доларів для бюджету України, і на ці кошти купляють війська, соціальний захист, пенсії, що завгодно. Але гроші повинні йти в бюджет України. Дякую вам, дякую за вашу точку зору. Нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був народний депутат України Борислав Розенблат. Ну, вот такое вот мнение. Я хочу вот анонсировать нашим зрителям. Буквально через 5 минут мои коллеги будут в эфире с новой темой. Сейчас они готовятся. О чем будут говорить, узнаете буквально через 5-7 минут. Демьян, залишается, ну так, багато часу. Як ви думаєте, коли в Одесі нарешті ось закінчиться оця боротьба з гральним бізнесом? Ну, тут не можна прогнозувати саме якось більш точно, тому що, я сказав, народний депутат, що потрібно легалізувати, але він сказав сам, що легалізувати поки що нереально, і сказав, що боротися теж немає сенсу. То це такий великий знак питання, що ж робити людям. Невідомо, якби його ну риторика нібито вірна, але малодієва. Ми не знайшли там відповіді на ці питання, які б ми хотіли. Я теж не знаю, як зробити вірно. А коли це все закінчиться, тут або прийде нормальна влада на теренах Одещини чи навіть на теренах самої України в цілому, а не ось така, яка є зараз антинародна. Тому що саме на місцях має вирішувати проблеми місцева влада. Повністю згоден. Але ж гральний бізнес – це проблема не тільки Одеси, а проблема всієї України. Тому тут потрібно більш масштабно дивитися. І ось тоді може щось зміниться. Тут більше варіантів немає. То, що ми будемо закривати там по одному, а воно буде на другий день відкриватися, це боротьба з вітряками, вона недієва. Ну і давайте подивимося на результати нашого голосування. Будь ласка, можете показати чи ні. Итак, сегодня мы задавали вопрос, что делать с игорным бизнесом в Украине? Ужесточить наказание для владельцев игорных заведений. 80% легализовать, 20% меня это не волнует, 0%. В принципе, вот такие результаты мы видели в течение всего нашего эфира. Все-таки одесситов волнует эта Дивіться, тема. Да, такая тенденция. Всіх це тривожить начебто, але ось будуть вибори, і ви побачите, що всі проголосують знову за цю владу, яка зараз є. Ну, або будуть фіктивні вибори, як в нас це в Україні дуже популярно. На жаль, якось так ми й живемо. Я услышал вас. Спасибо, что нашли время и пришли к нам. Дякую. В студию. Я напомню, что с нами был глава общественной организации «Уличный фронт» Демьян Ганул. Мы говорили о том, как в Одессе идет борьба с игорным бизнесом.